7.15 на студійних. На часі дізнатись про події Києва. Ви дивитесь столичні телевізійні новини. У студії працює Наталка Сопіт. Добрий день. І одразу почнемо з подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. 7 бійців отримали поранення. За повідомленням адміністрації президента, бойовики запустили 18 артснарядів по наших позиціях на шахті «Бутовка» Донецька. Також відбулася низка ворожих мінометних обстрілів по всьому фронту. Гарячі точки традиційні – це Зайцеве та Авдіївка. Загалом за минулу добу на Донецькому напрямку відбулося 17 ворожих обстрілів, зокрема 10 мінометних та один артилерійський. Маріупольський напрямок. Минулої доби мінометні обстріли наших позицій відбулися одразу на 5 ділянках фронту. Зокрема, в Новотроїцькому, Водяному, Лебединському та Широкіному. Ворожі провокації окупантів також відбуваються по всій лінії розмежування. Всього на Маріупольському напрямку вчора зафіксовано 18 ворожих обстрілів, 6 з них із мінометів. Сьогодні близько 13-ї на вулиці Кондратюка внаслідок обвалу даху нежитлової одноповерхової будівлі по пояс придавило плитою 16-річного хлопця. На щастя, підліток залишився живим, повідомляє Київська служба порятунку. Будівля розташована на території агрокомбінату «Пущаводиця». Після 1 липня ЖЕКи не припинять обслуговувати житлові будинки, навіть якщо там не створять ОСББ. Також у людей залишиться право його організувати або змінити компанію з обслуговування, не створюючи об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, у Києві працюють 10 комунальних підприємств, керуючих компаній, які гарантовано забезпечуватимуть обслуговування будинків, інженерних мереж, проводитимуть підготовку до опалювального сезону. Контроль за якістю їхньої роботи столиця забезпечуватиме через житлово-комунальну інспекцію. Водночас місто і надалі сприятиме створенню ОСББ як оптимальної форми управління будинками, наголосив Пантелеєв. Останнім часом цей процес у столиці суттєво активізувався. Останні півроку 800 ініціативних груп з'явилися якраз от в останній час, і 800 ОСББ, які були створені за останні 10 років приблизно. Тобто бачимо, наскільки от зараз питання набуло такої от уже і ваги, і стало цікавим для людей, для власників квартир. Київ благоустрій демонтував літній майданчик кафе «Каратель» на Майдані Незалежності. Сьогодні вранці комунальники прибрали незаконно встановлені меблі та елементи імпровізованої огорожі. Демонтоване майно вивезуть на спеціальний склад. Нагадаю, скандал навколо кафе, розміщеного на першому поверсі будинку профспілок, точився не один місяць. Мер Києва Віталій Кличко заявляв, що жодної дозвільної документації КМДА не видавала, оскільки будівля перебуває не в комунальній власності. Труханів-острів є і залишиться рекреаційною зоною, заявив заступник голови КМДА Олексій Резніков, коментуючи зареєстрований на сайті Київради проєкт рішення щодо передачі приватній компанії півгектара землі на острові. За його словами, з юридичної точки зору будь-який власник споруд може клопотати про оформлення права користування ділянкою, на якій вони розташовані, проте саме у компетенції Київради вмотивовано відмовити у такому клопотанні, якщо на те є підстави. Олексій Резніков закликав депутатів опрацювати матеріали роботи комісії з питань перевірки легальності розташування об'єктів та передачі земельних ділянок на Трухановому острові і визначити, які з них законні, а які ні. Заступник голови КМДА додав, що жодне рішення, яке суперечить інтересам киянам і є сумнівним, не буде легітимізоване підписом міського голови. І до уваги водіїв. Сьогодні з 9 вечора і до 6 години ранку через асфальтування дороги буде частково обмежено рух транспорту на розв'язці поблизу станції метро Чернігівська від вулиці Братиславської до Попудренка. А завтра також через ремонт з 8 до 17 години обмежать рух на вулицях Постільній та Ісаакяна. З цієї ж причини з 9 вечора четверга водіям краще об'їжджати ділянку від Глибочицької до Герцена на вулиці Мельникова.
і не можуть передбачити кошти для... У столичній підземці пройшов нічний кінопоказ. Документальна короткометражна стрічка під назвою «Там знизу тихо» відкриває звичний для людей метрополітен, з іншого боку знайомить його працівниками та їхніми долями. Автор фільму Ксенія Марченко кілька тижнів провела у глибинах підземки, аби побачити, відчути та показати її очима співробітників. Пасажири дуже поспішають і часто не помічають того, що відбувається тут на платформі, як працює персонал, з якими проблемами вони тут стикаються, в якому ритмі вони живуть. І якщо тут перебувати хоча б годину-півтори, то можна зрозуміти, що працівники, які допомагають нам поспішати в ті потрібні місця, куди ми хочемо дібратися, вони дуже дисципліновані, вони мало спілкуються одне з одним, і між ними відбувається та тиша, в яку я взяла в заголовок, там знизу тихо. Я думаю, цей фільм схвилює кожного киянина і кожну киянку, тому що ми щодня їздимо в метро і ми чуємо, що метрополітен – це швидкий та надійний засіб пересування. Але ми ніколи не бачимо фільм очима тих людей, які тут працюють. Ми завжди поспішаємо кудись, а є ось ця ціла сфера київського метрополітену, машиністів, бюро знахідок, там тіточки, які сидять в скляних будках внизу станції. Що відчувають вони, що бачать вони? Це якийсь абсолютно новий погляд на метро, дуже цікавий, дуже поетичний, дуже ліричний. І я думаю, ми всі любимо метро, ми б без нього просто це місто би помер, і задихнулося, і ось це якийсь новий, незвичний погляд, таємниця метро. Бібліотека «Просто неба» відкрилася сьогодні у парку Позняки. Вона перша у столиці і працюватиме до 23 серпня. Крім традиційного обміну книжками, бібліотека у парку проводитиме книжкові ярмарки, організовуватиме бібліотечні галявини для малюків, лялькові вистави, пікніки з письменниками та поетами, автограф-сесії, тематичні тижні та багато читання. Одним із основних відвідувачів організатори хочуть бачити саме дітей, аби прищепити їм любов до читання. Книгозбірня Open Air працюватиме з понеділка по п'ятницю з 10 ранку до 5 години вечора. Вхід вільний. Дуже мало людей, дітей, які відвідують відповідно до бібліотеки. Тому Дарницька адміністрація вирішила, що якщо гра не йде до Магомета, то ми маємо самі вийти на вулицю і звернутися до мешканців з покликом, з викликом, що читайте книгу, згадуйте те, що є не тільки гаджети, а є справжня паперова книга. Бібліотека – книга, така річ, яка потрібна скрізь, незалежно від місця, незалежно від населеного пункту якого, чи село, чи місто. Я вважаю, що без книги людина не може йти в люди, не може виростати, не може належно розвивати свій культурний рівень. Штучні кущі з'явилися на Бесарабці, оскільки висадити живі рослини тут неможливо. Усе через комунікації, які проходять саме через цю ділянку, розповіли нашим журналістам у «Київзеленбуді». Тож озеленювачі прийняли рішення встановити пластиковий паркан, який і виглядає гарно, і в догляді невибагливий. Очень удобно, хорошо моется, и вы знаете, какое там движение, будет загрязнение тоже постоянное, поэтому как раз будет хорошо выглядеть всегда, потому что сотрудники УЗАНа Шевченковского будут за ней ухаживать. 2538. Саме стільки офіційних мільйонерів проживає у Києві. Причому наймолодшому з них лише 2 роки, найстаршому – 97. У столичній фіскальній службі розповіли, у понад 850 людей з цього списку дохід більше мільйона гривень зарплата. Майже 4 сотням киян мільйони приносять дивіденди, цінні папери та інше. І на третьому місці – люди, які стали мільйонерами завдяки доходам із-за кордону. Таких 324 особи. Хоч і не мільйонерка, але цікаві теми завжди обговорює наша Альона Горяча у громадській приймальні. Про що далі говоритиме, почуємо просто зараз. Привіт тобі, Альона, розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і що будете обговорювати? Так, Наталечко, багаті ми на гостей, які приходять до нашої студії. Дійсно, до цієї частини до мене завітає депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Солідарність» пан Олександр Пабак. Пан Олександр є представником постійної комісії Київради з питань охорони здоров'я та соціального захисту.
а також, звичайно, він є представником і опікується округом номер 88. Це масив Борщагівка. Власне, всі жителі Борщагівки знають про те, що це їх представник, тому я обов'язково запрошую вас долучатися до нашої розмови. Будь ласка, ми чекаємо ваших дзвінків. Дякую, Альоно, за анонс. І я нагадаю, долучитися до дискусії у програмі «Громадська приймальна» зможете одразу після новин спорту у викладі Романа Сагая. Дякую за увагу і до зустрічі о 17 у свіжому випуску СТН. Добрий день. Новини спорту на телеканалі «Київ». Екс-чемпіонка світу українка Анна Ушеніна стала чемпіонкою Європи з шахів. Тріумфальна для неї першість пройшла в румунському місті Мамай. У змаганнях брали участь 112 шахісток з усіх країн континенту. 30-річна шахістка на шляху до чемпіонства не зазнала жодної поразки. Виграла 6 партій, а 5 разів завершила дуелі нічиєю. Вона отримала путівку на чемпіонат світу, як і інші 13 найкращих учасниць європейської першості. Головний тренер збірної Німеччини з футболу Йоахім Льов прийняв рішення викликати на Євро-2016 центрального захисника Байера Джонатана Та замість травмованого Антоніо Рюдігера. Про це повідомляється на офіційній сторінці Бундесліги в Твіттері. Нагадаємо, на тренуванні Рюдігер травмувався і тому пропустить чемпіонат Європи. Для 20-річного Та цей виклик під прапори національної збірної Німеччини став другим в кар'єрі. Діючі чемпіони світу, нагадаємо, стартують на турнірі 12 червня у Лілі у грі проти українців. Впродовж декількох місяців близько двох десятків команд столичних вишів боролися за право зіграти у фіналі студентської ліги ФК «Динамо Київ», який проводиться на Динамівському стадіоні імені Валерія Лобановського. У підсумку ця честь випала представникам Національного педагогічного університету та Київського національного економічного університету. Їх поєдинок ріснів небезпечними моментами, проте в основний час гри, яка тривала два тайми по 30 хвилин, глядачі голів так і не побачили. А долю серії після матчевих пенальтів вирішив сейв воротаря майбутніх економістів Андрія Коваля. 5-3 і титул чемпіонів студентської ліги «Динамо Київ» вперше в історії здобувають студенти КНЕО. Коли виходиш на стадіон, перша думка – це скільки людей тут переграло до тебе, які це зірки зараз. І ти розумієш, що потрібно зіграти не гірше, ніж вони. Тим паче прийшло багато людей з нашого університету, які хотіли підтримати. Психологічно було дуже важко, настраювались. Работали весь сезон, вот результат. Студенты – это самый активный болельщик. Их всегда слышнее всего на стадионе, их всегда, наверное, больше всего на стадионе. Поэтому президент клуба, этот турнир проводится под его патронатом и поддерживает этот турнир уже пятый. Вы видите счастье на лицах этих ребят, и я считаю, это правильно, и дай бог так будет всегда. На цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».